Від ложки до казанка готові набори для пікніка. Акрополіс. Поговоримо ми про те, із чим зустрічають цю суботу окупанти в українському Криму, які вони незаконно там заселили. 800 тисяч, за різними підрахунками, росіянчиків туди навезли. Ну, скоро їх і вивезуть, ба більше, вже вивозять, бо щось там горить, палає яскраво. І це не кава підігрівається ранкова суботня, а підігріваються їхні панічні настрої. Те, що відбувається в Криму сьогодні зранку, вивело росіян із себе. Вони не розуміють, чому їхня хвалена протиповітряна оборона така виявилася дірява, така вона як решето. Ну, в них, в принципі, все діряве, починаючи з їхніх мізків і закінчуючи їхнім ППО. І от бачимо зараз реакцію на пожежу, яка спалахнула сьогодні зранку в тимчасово окупованому Криму. Турбуються, заявляють про те, що порушені якісь правила використання безпілотників, пишуть «празівалі», кажуть, тільки буде якась заклопотаність, більше нічого ми не почуємо, а деякі пишуть «очманіти, як наше ППО працює». Ну, бачите, не працює, вочевидь, їхнє ППО не працює. З такою роботою і мирним жителям страшно, резюмують вони. Ну, які ви мирні, ви окупанти. Дехто каже, як же це все набридло. Хіба застосування військових безпілотників не регулюється міжнародними правилами? Гляньте, тут вони про міжнародні правила згадали. Вони, які порушують усі міжнародні правила, для яких не існує жодних міжнародних норм, законів і їхнього дотримання, тут вони, значить, про них згадали і пишуть, що нібито Україна їх порушує. Ну, та яка Україна? То якесь НЛО просто над вами літає і трохи в гості вирішило завітати напередодні туристичного сезону. Я нагадаю, що сьогодні зранку стовпи диму, от які ми вам показували, було видно просто такі за кілометри. В ніч на 29 квітня невідомий безпілотник атакував резервуар з паливом окупантів у Козачій бухті, що в Криму. На місці досі працюють всі необхідні служби, тому що площа пожежі склала близько 1000 квадратних метрів. Їй присвоєно четвертий ранг. На кадрах з місця події ми бачимо, що більш ніж значні масштаби цього вибуху. Ну, такі. Для якогось просто початку фільму. Фільму про деокупацію Криму. Отже, кадри готові. Як то почати? А Кримом, бо що? Бо Кримом все почалось, Кримом і закінчиться. З ночі до ранку гасили цей вогонь. Не вдалося його приборкати. Так званий губернатор Севастополя гауляйтер Михайло Розважаєв відзвітував, що горить резервуар з паливом в районі вулиці Братів Мангарів Козачій бухті. І загоряння сталося через попадання безпілотника, звітує він. На гасіння пожежі прибувають додаткові машини. Водночас не планують зараз евакуйовувати мешканців з району, де спалахнула нафтобаза. Ну, тому що вони самі втечуть, поки Кримський міст цілий. Принаймні, ну, така їм порада, якщо хочуть ціліти, звісно. І ось зараз виміряють концентрацію шкідливих речовин у повітрі, кажуть, що вона така-то й висока, але паніка, як ми вам показали, в них більш ніж на рівні вже. Істерить через це і панікує терорист Ігор Стрілков-Гіркін. Він влаштував цілу істерику через цю бавовну в тимчасово окупованому Севастополі. І іронічно передбачив, що вибухи на нафтобазі не вплинуть на, як він каже, священну зернову угоду. Звісно, він в усьому, цитую, звинуватив українських націоналістів, ще каже, що то він толерантно висловлюється. Кажуть, бомблять Севастополь. Бомблять, втрат немає, лише пожежа. І при цьому він говорить, що їх неодмінно затаврує і пообіцяє знищити наш улюблений лунтик. Ну, це він так, напевно, Путіна називає. От неспокійно в Севастополі. Я нагадаю, друзі, що Путін всі ці роки незаконної анексії Криму, півострова, позиціонував Крим як таку непідступну, захищену військову фортецю. Він подавав це як символ свого розширення своєї імперії, називав це поверненням законного історичного Криму до складу Російської Федерації. Але, як бачимо, виявилося, що півострів, який Путін незаконно доєднав, керуючи своєю власною, написаною десь їм на кухні історією, він виявився більш ніж вразливим. Отак виглядає підготовка до сезону 2023 туристичного в Криму. Набуває вона нового змісту, ба більше, я скажу, нових фарб, просто яскравих фарб. І окупаційна влада, звісно, робить усе для того, аби населення почувалося далі в безпеці. Але населення вже так-то не віриться, я вам і своєї окупаційної влади. Оці гучні заяви, що все буцімто під контролем, Крим фортеця, Крим захищений, уже слабо в них вірять. Вони самі не вірять те, що 200 кілометрів окопів, які там виривають російські окупаційні війська, бліндажі, міні-загородження будують. А от
ППО, ППО, напевно, все десь там в Кремлі. Чи готуються і боїться 9 травня. Попри це, місцеві туроператори оптимістично очікують 10-15% відпочивальників від рівня 2022 року. Але на фоні цього пропозиції продажу житла сягнули небачуваного рекордного рівня на території тимчасово окупованого Криму. І от... Дійсно, а чого ж ви продаєте? Що ж не хочете там жити? Щось вас непокоїть? Ну, готуються вони і по цифрах, які вони озвучують, і по заявах, які вони роблять, продовжують вірити, що курортний туристичний сезон в Криму відбудеться. Зокрема, про це говорить незаконний так званий міністр курортів і туризму Республіки Вадим Волченко. Давайте почуємо, на що він там ще сподівається. Крым в абсолютно спокойном штатном режиме готовится и к майским праздникам, и к предстоящему сезону. Это касается и туристической инфраструктуры, это касается пляжных территорий, безусловно. Ну, пока по погоде они будут задействованы скорее на южном берегу Крыма, но готовы они будут к 1 июня абсолютно на территории всего полуострова. Средства размещения, гостиницы, новые предложения, новые опции, общественное пространство, благоустройство которых уделяется большое внимание, и многие из которых действительно удивят наших гостей в грядущем сезоне 2023 года. Удивят так удивят. Ну, то ціле шоу для гостей. Що ж тут? Просто, може, вони такого не бачили, то хай подивляться. А тим часом пабліки російські, кримські, окупаційні задаються питанням, ставлять собі питання. Подскажите, що на виїзді з Крима перед Кримським мостом? Большая пробка? Скільки по времени стоять, питають вони. На що їм люди відповідають? Большая. Люди з 4 утра до сих пор стоять. От бачимо ми це листування. Большая, кілька знаків оклику. Тікають до туристичного сезону, вже, напевно, не готуються, або будуть шукати його в інших містах. От таке відбувається, власне кажучи, в Криму. Я нагадаю, що за прогнозами головного керівника управління розвідки Міністерства оборони України Кирила Буданова, Крим цілком, імовірно, може повернутися законно до складу України, де йому і місце, і право, бо Крим – це Україна, уже до початку літа. Тому, власне кажучи, все на це натякає, і Крим має готуватися, окупанти в Криму мають готуватися не до туристичного сезону, а до скоренької евакуації і втечі з українського Криму.